За розпорядженням губернатора Одеської області Едуарда Матвійчука, майже за 30 хвилин після того, як закінчився ураган, що обрушився на Одеську область, був створений оперативний штаб з ліквідації наслідків стихії. О 23:30 останнього весняного дня і о 7 ранку 1 червня пройшли перші засідання цього штабу. А на третьому засіданні, яке відбулось о 12 годині дня, в стінах облдержадміністрації побувала наша знімальна група. У нас 4 больниці в області, які без електроенергії, але вони працюють на генераторах. Задача поставлена до, от Борис Семенович сидить, представитель обленерго, до кінця сьогоднішнього дня там має бути обезпечено, встановлено енергообеспечення. Значить, по городу у нас проблем з об'єктами життєобезпечення нет, у нас все нормально. Значить, газові служби теж доложили, вони працюють, хоча за це час встановили по городу з 77 повреждень 7, значить, в області встановили з 24 3 повреждення, але чітко і ясно говорять, що ну, в кращому випадку, при у них достаточно сил, но в лучшем случае они закончат эти работы к концу следующего дня. То есть в худшем случае, это в лучшем случае. Почему? Угу. Потому что действительно проблем более чем достаточно. Серьезная ситуация, там звонили с Ширяевского района, в Любашовке. Вот, я вже не говорю о том, що ми збираємо всю інформацію по області, тому що пострадали жилі дома. Я ж говорю, Ширяївський, Любашовський район там захватило вот эту часть. Збираємо всю повністю інформацію. Подібної стихії Одеса не бачила вже більше 30 років. Кілька тисяч повалених дерев, перекриті проїжджі частини одеських вулиць. На жаль, є жертви. Загинув чоловік 1965 року народження. Ситуацією в області і в самій Південній Пальмірі стурбований президент України Віктор Янукович. Під особистий контроль він взяв розвиток подій і доручив надавати всю необхідну допомогу з усунення наслідків урагану в максимально стислі терміни. Про це на засіданні надзвичайного штабу заявив губернатор області Едуард Матвійчук. Був розговор з президентом України, який дуже обеспокоєн ситуации, которая произошла вчера в результате стихийного этого бедствия, иначе это не назову. И поэтому соответствующие все поручения будут даны для того, чтобы оказать Одесской области, ну, в основном городе Одессе, потому что основной удар пришелся, скажем так, на город Одессы, оказать всю необходимую помощь. И поэтому я еще раз обращаюсь ко всем. Здесь областная администрация, штаб создан вчера, уже через полчаса после происшедшей, скажем так, беды, он был создан. Руководить сейчас на данный стадии, скажем так, или исполнительный секретарь, как правильно назвать, господин Матковский. Потом обращаю всех ваше внимание. То, что он говорит и то, что он делает, это неукоснительно должны выполнять все. Независимо местное самоуправление, киевские структуры, меня это не интересует. Понятна вам задача? Потому что мы должны слаженными действиями сейчас быстро решить те вопросы, которые можем решить, и четко наметить те шаги, которые нам необходимо делать, чтобы максимально локализовать, уменьшить те последствия беды, которые произошли. Крім того, готовлено соответствующее распоряжение президента, в котором даны задачи поставлены, в том числе и перед центральными органами власти, в том году, в том числе и на выделение дополнительного финансирования, для того, чтобы мы вышли с той тяжелой ситуации, в которой мы оказались. Главными задачами сейчас у нас состоит в чем? Расчистка дорог, правильно? Мы должны расчистить дороги. Должны расчистить, мы должны обеспечить свет, газ, чтобы люди там, где которые пострадали, вернулись к нормальному образу жизни. Следующие шаги, конечно же, это очень важными для нас, я сегодня об этом и говорил президенту, это то, что у нас произошло горэлектротранспорт, когда у нас фактически із-за завалу порвані всі лінії. З 12-ї години ночі ремонтні бригади МНС, Обленерго, Облгазу роблять все можливе для того, щоб усунути пошкодження електричних і газових мереж, очистити вулиці від повалених дерев, забезпечити безперебійним постачанням соціальні об'єкти. Президентам поставлена задача в кратчайші строки все розчистити. Ви поняли? І, відповідно, щоб не прийшлося комусь приймати якісь кадрові рішення. Ви поняли? Я завтра должен доложити. И чтобы у нас потом не возникла ситуация, когда распоряжение или требования президента не будут выполнены. Это касается всех здесь присутствующих. Чтобы все понимали всю ответственность за то, что происходит. У президента этот вопрос в постоянном контроле. Мы должны не забывать отношение Виктора Федоровича к Одессе.
До усунення наслідків залучено Збройні сили України – близько 400 осіб, бригади МНС, а також 225 осіб – працівників міліції та курсантів школи міліції. За словами Володимира Бодилана, до понеділка всі дороги міста і області повинні бути повністю очищені. Для цього вони вже, починаючи з ночі, докладають всі свої зусилля. Наша основна задача сьогодні – до кінця дня очистити основні магістралі, основні центральні вулиці, щоб не створювати пробки. Ми знаємо, що ми приближаємося до понеділку, до робочого дню. Соответственно, наша задача до понедельника, чтобы все уже дороги были полностью очищены. И ни одному зданию, ни одному объекту, детскому саду или там какой бы то ни был объект на территории города, детской области, чтобы ничего не угрожало, связанное с сегодняшней проблемой.